А ми знову якесь створюємо якісь об'єднання. Ми вже ці об'єднання пройшли в 2014-2015 році, коли зробили такі об'єднання, вони тоді бігали по вулицях, віджимали в кого якийсь бізнес і самі вирішували, хто для них внутрішній ворог, а хто ні. Це такий банк формування, більш по-другому їх ніяк не можу назвати.